Прихильники здорового способу життя та видатні спортсмени Чернігівщини зібралися на стадіоні Гагаріна, щоб відзначити традиційний Олімпійський день. Цьогорічне спортивне свято присвячене найголовнішій спортивній події року – 31-м Олімпійським іграм в Ріо-де-Жанейро. Сьогодні на це свято приїхали майже всі райони і міста нашої Чернігівської області. Змагання проводимо по шести видам спорту – це міні-футбол, парк-волейбол, настільний теніс, шахи, шашки і в кінці змагань перетягування каната – на чолі з головами райдержадміністрації. Юні спортсмени і усі бажаючі виконали олімпійську розминку та пробіжку. Крім того, вихованці фізкультурно-спортивних товариств продемонстрували показові виступи з боксу, футболу, боротьби та інших видів спорту. Чернігівщина знана своїми спортсменами, які прославляють Україну на міжнародних змаганнях. Для цього потрібен не один рік, щоб виховати справжніх олімпійських чемпіонів. От посмотрите, ми зараз знаходимося на стадіоні. Якщо у нас буде масовий спорт, у нас тоді з масового спорту ми можемо вибирати тоді і робити чемпіонів. Акцент треба робити на масовий спорт. Буде масовий спорт, будемо вкладати здорову націю, завжди будуть знайдуться і олімпійці, і чемпіони світу, і Європи по будь-яким видам спорту. Олімпійський день став гарною традицією у нашому місті і стає дедалі популярнішим серед чернігівців, які щороку долучаються до цього спортивного свята.